Сегодня впервые вышла на субботник, думала, все будет скучно, неинтересно, но на самом деле все по-другому. И яркие краски, это хорошее настроение, много детей, это очень весело и интересно. Сьогодні я допомагала красити колеса, двері під'їзда, бордюри білила. Мені дуже подобається, тому що всі друзі, можливо, навіть сім'я, якісь люди всі збираються і допомагають покращити наш двір. Вийшли ми на суботник о 9:30, діти вже не могли терпіти, їм вже хотілося працювати, підганяли бабусю. Працюють з задоволенням, мабуть, навіть кісточки бабусі не дають. Так що працюють вони ж для себе, вони готують майданчик на літо.